Генпрокурор Венедіктова на зарплаті Медведчука, а закриття російських каналів – це не патріотизм, а війна за рейтинги Зеленського. Вітаю, друзі! Сьогодні черговий розбір польотів земельоруської влади. Багато цікавих матеріалів по цій темі ви знайдете на моєму каналі. Нагадаю, щоб не пропускати випуски, просто оформіть підписку на мій канал. Отже, гарна новина. Три телеканали Russia TV в Україні закрито. Погано. Зеленський, який непогано додав рейтингу Мураєвському телеканалу «Наш», вирішив на цьому нагребсти собі балів. І в інфополе вже вкинуто «Зеленський патріот», та при Порошенко такого не було. Насправді, друзі, патріотизмом тут і не пахне. Тому про реалії давайте зараз розберемо більш детально. Зеленський накладає санкції на Тараса Козака, але не відкриває на нього та Медведчука кримінальні справи. При тому залишає можливість Медведчуку купувати нові канали і піднімає рейтинг каналу «Наш». Я тиждень чекаю, коли ж своя зе-прокурорша Венедіктова відкриє досудове розслідування по діяльності соратника Медведчука Тараса Козака. Я вже не кажу про те, щоб поновити розслідування справи, яке було ще відкрито у лютому 2019 року при Порошенко проти Медведчука по звинуваченню його в державній зраді. Два роки зелені прокурори ігнорують та ховають цю справу. А тепер давайте розберемось, що відбувається після санкцій, накладених на Тараса Козака. Жодних санкцій проти Медведчука не застосовано. Справа про держзраду Медведчука, яку ще при Пороху відкрив генпрокурор Луценко в лютому 2019-го, ігнорується. Тобто зараз ніщо не заважає Медведчуку купити чи створити нові канали. Рейтинг каналу «Наш» вже зріс в 3,5 рази. Є інформація, що його вже купив Медведчук. Але навіть якщо він залишиться у Мураєва, від цього його антиукраїнська діяльність та риторика не зміниться. В запасі є ще три канали ОПЗЖшника Столара, наближеного до Рабіновича. Ці канали легалізувала вже Зелена Нацрада. А ще є інформація, що антиукраїнський Інтер ОПЗЖшника Льовочкіна планує запустити інформаційний канал на кшталт 112-го. Таким чином, я вважаю, що спонтанні дії зеленої влади просто обумовлені боротьбою з ОПЗЖ за свій рейтинг, а не державницькою позицією. І те, що вони не чіпають Медведчука, не відкривають кримінальні провадження та навіть не працюють з тими справами, які їм залишила попередня влада, приведе до ще більшого його підсилення та зростання рейтингу ОПЗЖ як жертв режиму. А проросійська істерія на нових медведчуковських мураєвських каналах тільки підсилиться. До речі, помітив цікаві аналогії між Зеленським та Медведчуком. У Медведчука Тарас Козак, у Зеленського Ілля Павлюк. Суть одна – обидва контрабандисти. Павлюк керує слугами, Козак – каналами. У Козака квартира в Москві, у Павлюка донька вчиться в Москві. Але повернемось до генпрокурорши Венедіктової. Щось мені здається, що пані на розтяжці, бо треба відкривати справу проти Козака. А як? Таке враження, що Медведчук їй нормально башляє. Наприклад, як пояснити нещодавно призначення замом генпрокурора свого юриста Медведчука Якубовського. А тим часом, друзі, Олєшко в якості там штатного порохобота регулярно ходить на антиукраїнський канал «Наш». Також згадується аналогія з регулярними походами на 112-й та «Ньюзван» штатного патріота «Тягни бакса» та ще деяких аля націоналістів-патріотів, що не вилазили з ефірів телеканалу «ЗІК». Друзі, підписуємось на канал та поширюємо матеріали. Українці повинні розуміти, що насправді відбувається, бо мене особисто ріже вуха словосполучення «Зеленський патріот». І да, дякую усім, хто приймав участь у підйому рейтингу телеканалу «Наш». Підіть ще покачайте на замовлення від «Зе», нікому не
видний та нечутний столарівський телеканал «Київ-Львів». Допоможіть малоросам знайти своє середовище. Далі буде. Всім пока!